Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 грудня, четверга. Сьогодні у випуску. ЗНО 2015. Сумщина готується до тестування за новими правилами. Автоматні черги у мисливських угіддях Конотопщини. Спецрепортаж з місця подій. Тихо торкаючись душі, різдвяні янголи Анни Черненко стали патріотами. Сумщина готується до проведення зовнішнього незалежного оцінювання 2015 року, яке матиме чимало нововведень та особливостей. Готуватися до них слід вже сьогодні, адже реєстрація учасників ЗНО почнеться 5 січня. На Сумщині вже зареєстровані абітурієнти, які бажають пройти пробне тестування. Основне ж відбудеться наприкінці березня. В ньому, говорять освітяни, візьмуть участь близько 9 тисяч людей. Тестування буде відбуватися 21 березня 2015 року з української мови та літератури, з інших предметів – 28 березня. Хочу зауважити, що при Сумському обласному інституті післядипломної педагогічної освіти створено відділ, він продовжує працювати, навчально-методичний відділ з питань проведення зовнішнього незалежного оцінювання, де надається інформаційно-роз'яснювальна і консультаційна допомога. Директор Харківського центру оцінювання якості освіти повідомляє, ЗНО, яке відбудеться наступного року, матиме багато нововведень та особливостей, які покликані наблизити його до європейського рівня. Ну, найперше, це те, що ми відмовляємося від використання сертифікатів попередніх років. Тобто, всі ті, хто хоче стати студентом, мусять пройти зовнішнє незалежне оцінювання в 2015 році, і сертифікат цей буде діяти тільки протягом 2015 року. Крім того, кожен предмет матиме поріг, тобто найнижчий допустимий бал. Ті, хто не подолають поріг з української мови і літератури, а цей предмет є обов'язковим, будуть позбавлені права проходити ЗНО з інших предметів. Наступне нововведення – запровадження тестів двох рівнів. Мова йде про те, що ми з двох предметів, правда, в цьому році таких предметів буде тільки два – українська мова та література і математика – запроваджуємо тести двох рівнів – так званий базовий і так званий поглиблений. Рівень поглиблений передбачає, що абітурієнт може, має можливості, має підготовку, має знання продемонструвати більш глибокі знання у порівнянні з абітурієнтом базового рівня. І таким чином ми надаємо право вищим навчальним закладам обирати для себе студента з тим чи іншим рівнем підготовки. Ще одна особливість ЗНО 2015 – результати з української мови та літератури зараховуються як результати державної підсумкової атестації за курс повної загальної середньої освіти. І останнє з переліку предметів тестування виключають всесвітню історію та літературу. Дмитро Сіманенко, Віталій Вірченко, АТВ. Автоматні черги у мисливських угіддях Конотопщини злякали місцевих жителів. Між ким виник збройний конфлікт, дивіться у спецрепортажі АТВ з місця подій. Конотопчанин Анатолій Полив'ян згадує, тієї суботи з друзями винайняв будиночок у лісі. Вдало вполював двох кабанів, оленів та кіз. Однак ввечері до будинку під'їхали невідомі зі зброєю і накинулися на мисливців. На доказ показує аматорське відео, яке зняв його син. Коли я впав, мене схватив один із розсеченою губою самооборони, я його в обличчя знаю. Значить, він мене схватив і почав душити. І тут почалась стрільба з автоматичної, чую, що з автоматичної зброї. Один душить, ті почали наносити мені побої. От, значить, я вже думаю, ну секунди ще п'ять, я потіраю свідомість. І тільки почув, що бий його прикладом. Нападників, говорить Анатолій Полов'ян, було близько 30. Їх жертвами стали троє мисливців з восьми, ті, що вийшли на двір. Чоловік в формі Азову показав удостовірення сотрудника міліції. Ну, как бы, сложно просто сопоставить. В формі Азова чоловік, який приїхав з АТО і міліція, как-то, ну, оно... не ладится. Он начал типа, говорить, что в устной форме какой-то поступила какая-то информация. Какая, он не объяснял. Завідувач травматологічним відділенням Конотопської райлікарні Іван Ярмош засвідчує, у потерпілого множинні забої і гематоми, струс головного мозку. Свідок подій, директор Конотопського лісгоспу Леонід Бут, говорить, це було справжнє хуліганство, адже мисливці мали всі необхідні документи. За полювання було проплачено 27 тисяч гривень. Із цих 27 тисяч гривень
7 тисяч гривень були направлені до державного бюджету України, а це відповідно ж і пішли ці гроші на державні цілі. 20 тисяч на 20 тисяч кошти направлені на відтворення, на підкормку диких тварин в зимовий період. На місці подій Павло Примиченко показує усі довідки про сплату за впольовану дичину та гільзи, яких не помітили міліціонери, що прибули пізніше. Стверджує, після побиття нападники сіли у машини і втекли. Вони вийшли з цього даного приміщення, при цьому, як виходили, сказали, лиш би ментовні визвали. Бистренько збираємося і уїжджаємо. Все, на цьому все закінчилось. У іншої сторони своя правда. Член Конотопської громадської організації «Агент» Віталій Марцонь розповідає, громадські активісти та самооборона приїхали до мисливських угідь за викликом місцевих селян, які були налякані пострілами в лісі. На підмогу взяли бійців з Азову. Ми хотіли перевірити, хто приїхав, кому приїхав, найголовніше, і що було стріляно, і на яких основаннях. Був депутат Куніцин, був там ще хтось. Верховної Ради. Був председатель суда апеляційного Харківського, був прокурор Сумської. Інший учасник рейду Сергій Демеха говорить, вони не збиралися застосовувати силу, а хотіли перевірити, чи сплатили мисливці за полювання. Однак ті відмовились показувати квитанції. Бійка ж почалася після того, як один з мисливців намагався забрати пістолет у бійця Азову. Коли вони, полив'яни з Примаченком, хотіли заволодіти зброєю, то другий, як я зрозумів, бійця Азову, який сидів в автомобілі, побачивши це, вискочив і наказав, щоб вони цього не робили, і зробив попереджуваний постріл у верх. У Конотопському міськвідділі міліції про конфлікт знають. Відкрите кримінальне провадження. Спочатку було це хуліганство відкрите, потім була перекваліфікація його на 365 статтю Кримінального кодексу України. Наразі ця вся справа передана до обласної прокуратури. Зловживання службовою особою своїми повноваженнями. Винуватців за цією статтею шукають правоохоронці. Хто насправді порушив закон? Ми розповімо у наступних сюжетах після розслідування подій прокуратурою. Ігор Стрільцов, Володимир Спасьонов, АТВ. Апеляційний суд повернув на новий розгляд справу командирів Сумського «Беркуту», яких у 2012 році підлеглі звинуватили у вимаганні грошей. Командирам спецпризначенців загрожувало до 10 років позбавлення волі, але суддя Зарічного районного суду Микола Шершак у червні цього року своїм рішенням виправдав міліціонерів. За поданням прокуратури, апеляційний суд повернув справу на новий розгляд. Нагадаємо, що у січні минулого року суддя Микола Шершак засудив до позбавлення волі трьох сумчан за трафарети портретів Віктора Януковича на будинках обласного центру. Згодом усі були амністовані. Нині справа беркутівців на розгляді у суді Євгена Янголя. Мінометну міну на території ТЕЦ, що подає тепло у більшій частині міста, знайшли працівники Сумитеплоенерго. Охоронець під час обходу території ТЕЦ побачив поблизу паркану два предмети, схожі на боєприпаси. Вони знаходились лише в метрі від внутрішньої залізничної колії і в 300 метрах від котлотурбінного та водонагрівного цехів. Про знахідку працівники повідомили рятувальників. По дзвонку 101 я одразу попав вживу на оператора, телефоніста, жінка, яка без не задавала лишніх питань, одразу определила все, підказала мені. І направила оперативну групу МЧС. Піротехніки встановили, що це мінометна міна часів війни без підривника, проте з вибуховою речовиною усередині. Інша знахідка виявилася хвостовою частиною мінометної міни. За допомогою спецобладнання боєприпаси знищили за містом. Під час знаходження будь-яких вибухонебезпечних предметів звертайтеся до Державної служби з надзвичайних ситуацій за номером 101. За матеріалами обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій АТВ. Свято наближається і стартує сезон хвойних. На ярмарок до Сум приїхали новорічні дерева з усієї області. Хвойних цьогоріч більше. А за якою ціною на дебютних торгах, дізнавалася наша знімальна група. У повітрі запахло хвоєю, ялинка, сосна в горщику і без. Час підготовки до новорічних свят стартував.
У Сумах сезон продажу новорічних красунь розпочався з ярмарку. Дерева з Краснопільського, Лебединського, Тростянецького та Сумського районів розкуповують на перебій. Лісівники запевняють, пахучих красунь вистачить на всіх. У цьому році на всіх вистачить ялинок. На 2014 рік у Тростянецькому лісгоспі заплановано продати 3000 ялинок. А в даний момент є на корню те, що можна продати, 4300 ялинок. Так що, я думаю, всі будуть задоволені, ялинки новорічні є, екологічно чисті. Загалом по області планують реалізувати понад 50 тисяч новорічних дерев. Середня ціна ялинки менша, ніж минулого року – 35 гривень. Більше сотні може коштувати трьохметрова красуня. Особливе місце посідають дерева в горщиках. Їх вартість – до півсотні. Але після свят йдуть не на смітник, а в ґрунт. Ялинки ми висаджуємо в контейнера. Висаджуємо ми їх, велику кількість, багато до нас приїжджає покупців, багато їх закупляють у нас. Ростуть вони, оці ялинки, їм років 5-6. Ті, хто вподобав дерево до душі, радіють не лише красі, а й цінам. Трудно повірити, що за 35 гривень можна купити ялку чи сосну. Це просто. Приємно, звісно. Воспоминання о дитинстві. І ось цей сам запах, він в даній ситуації, в сложившейся даже ситуації в нашій країні, він придає оптимізму, і радості. На Сумщині відкрито 80 законних точок для продажу новорічних красунь. Дві з них в обласному центрі. У нас в нашому будуть дві таких постійні місця, де ми будемо. Це Прокоф'єва, 181 була біля торгового центру АТБ, на ринок ВМ, це на вулиці Горького. Там будуть продавати. Звісно, на ярмарках і всіх містах, райцентрах, в лісгоспах і в лісництвах, ялинкові базари. Лісівники нагадують, аби не потрапити на гачок до браконьєрів, купувати дерева слід із чіпами. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. До зимових канікул готові. На новорічні свята більшість дітей Сумщини відпочиватиме 2 тижні. Але деяким школам області довелося змінити графік канікул. Відпочинок за планом, всупереч непростій ситуації в країні та економії палива, канікули для школярів на Сумщині пройдуть за звичним графіком. Канікули шкільні організовані в усіх навчальних закладах із 29 грудня. Триватимуть вони по 11 січня, а лише в деяких районах, це 5 районів, які передбачили трішечки відтермінувати канікули, і діти не 12 січня, а 18 січня приступять до занять. Це пов'язане питання із використанням палива, топливно-енергетичних всіх запасів. Відійшла від графіка Ісенівська школа Либодолинського району. Там, за відсутності палива, відпочинок для дітей розпочався 9 грудня і триватиме до 21-го. На тиждень раніше, ніж решта, підуть на канікули в Охтирці, а найдовше – майже місяць – відпочиватимуть у Путивльському районі. Освітяни говорять, подбали, аби відпочивалося дітям весело та змістовно. Низку святкових заходів традиційно відкриє свято Миколая. Новорічні розваги для дітей триватимуть протягом 3 тижнів. Обласне велике свято відбудеться знову ж таки в театрі імені Щепкіна 25 грудня, де запрошується близько 1000 дідлахів, де знову ж таки для них буде пропонуватися новорічна казка про Кота Ярошка. Всі діти отримують новорічні подарунки. Крім того, в період зимових шкільних канікул наші діти та молодь залучатися будуть до відвідувань музеїв, театрів. Окрему програму готують для переселенців зі Сходу. 27 таких дітей нині живуть у центрах соціально-психологічної реабілітації. Не залишаться без уваги діти-сироти. Діти, вихованці цих закладів будуть приймати не тільки, самі будуть приймати привітання, а й вже підготували і будуть реалізовувати привітальну програму «Вечір відпочинку» для людей похилого віку. Саме починається таке свято в День Святого Миколая. А от 150 обдарованих та спортивних уже зараз оздоровлюються у своєму таборі «Ровесник». Наталка Лисенко, Віталій Вірченко, АТВ. В їх казковій країні мрії збуваються, а добро бере гору над злом. Зветься цей чарівний світ «Аватарією». Танцювальна вистава із декораціями та по-справжньому фантастичними костюмами – новорічний подарунок сумчанам від артесівців. Наша страна – Аватарія!
Ну, покажите ручки. Клас. У всіх є, так? Да? Удачі всім. Спасибо. Здається, ці істоти – прибульці з далеких країн. Яскраві костюми, такий же грим. Для Каті процес перетворення ще триває, але дівчина, подумками, вже на сцені. У цій виставі її роль головна. Це дуже сказочна, добра і красива героїня. Вона мені дуже подобається. У житті завжди є місце касті, а мрії збуваються. Артесівці знають це, напевне. Ми хочемо показати, що не потрібно переставати вірити в чудо, вірити в сказку. Потрібно, щоб і діти, і взрослі окунулися в цей волшебний мір, який ми сьогодні хочемо предоставити вам. Одна з роздзинок шоу – танці на декораціях та гімнастичні трюки. «Аватарія» – творчий експеримент Артесу, що поєднав хореографію і театральне мистецтво. Это аватары. Я попадаю в их мир, аватарию. То есть я сначала нахожусь в сером реальном мире, а потом попадаю в сказку. На створення фантастичної задумки її авторів надихнула відома стрічка. Він йде по сюжету фільму «Аватар». Він цілісний, сюжетний, в якому є різні персонажі, починають від аватарів, солдат, різних жучків, світлячків, пауків. І найголовніше, що в нашому спектаклі добро побіждає зло. Проект очень большой, потому что задействовано около 120 детей и также взрослые. И у нас подключены и художники, и гримеры. Вот. И для меня, конечно, он о том, что несмотря на такие сложные времена, на такие странные времена, у детей все равно должна быть сказка. Їх аватарія – новорічний дарунок усім глядачам. Над этим проектом очень много работали, мы все старались, ну, в этот проект очень много сил уложено. Я думаю, что эти все силы были не зря. Думаю, вам очень понравится. Бурхливі оплески по завершенню вистави стають кращою оцінкою старанням артесівців. За більше 10 років існування вони не перестають дивувати глядача. Зробити це вдалося і цього разу. Выступление этого коллектива – это всегда праздник для всего города. Даже то, что сегодня в зале столько много людей, говорит о том, что признание, мастерство, престиж этого коллектива растет из года в год. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Сергій Меденко, Руслан Павлов, АТВ. Сніжні янголи від Анни Черненко знову радують сумчан. Художниця традиційно експонує свою творчість напередодні новорічних та різдвяних свят. Цього разу казкова ілюстративна графіка отримала назву «Тихо торкаючись душі». Дитяча віра в новорічне диво. Аня не втомлюється говорити, що її аудиторія – діти від 0 до 100 років. Бо переконана, щира безпосередність живе в кожному з нас. Мені дуже подобається іменно техніка цих картин. Кожен, мені здається, чоловік в цих картинах може знайти для себе щось своє. От кожна картина асоціюється з чим-то особливим у мене. Можливо, тому, що й сама художниця в душі дитина. Добра, ніжна і світла, як і образи на картинах. Я как бы по году овца, даже не овца, а коза, капризная коза. Вот. И она сделала такие красивенькие штучки сувенирные. И эта коза вдруг неожиданно оказалась такой не только капризной, но и красивой. Здається, її янголи охороняють кожного. Наче своєрідний талісман, зігрівають теплом, радують світлом барвистих фарб. Не безтілесні уявні істоти, а живі супутники і охоронці. Когда ты остаешься один, ты должен всегда знать, что ты защищен, что сзади с тебя стоит такое существо с крыльями, которое не даст тебя в обиду, которое вовремя тебе на ушко скажет «остановись» или «сделай какой-то определенный шаг в ту сторону». А в особливо скрутний для України час янголи Анни Черненко стали патріотами. Як будь-який людина в наше тяжке время для країни, во мені проснулось багато національного. Я почала по-другому розуміти слово «родина» і по-другому до цього відноситися. І, звісно, в моїх роботах теж з'явилися українські мотиви. Ангели у мене в вишиванках з'явилися. Анна Черненко працює в техніці ілюстративна графіка. Химерні лінії, незвичні форми у поєднанні з веселковою гамою – справжній тріумф позитиву. Це такий простий спосіб нырнути назад в то состояние уюта, добра, тепла, которое укутывает нас, когда мы вспоминаем какие-то у нас детские воспоминания возникают, и вот это состояние. Да? То есть я всем рекомендую прийти сюда и напитаться, как психологи любят такое модное слово говорить, ресурсом, да? Подзарядиться этими эмоциями, которых сейчас так не хватает.
Майстер наївної графіки підкорила серця сумчан. Її виставки щоразу дивують, вражають ідеями, а тому на них завжди чекають з нетерпінням. І колекціонерів цих янгольських сюжетів не злічити. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоєн. Дякую, що з нами. Залишайтесь з АТВ.